Христос народився. Дорогі Христі, брати і сестри, сьогодні вівторок, 31 січня 2023 року Божого, а в Україні уже 342 день великої повномасштабної війни. Знову впродовж останньої доби від російських ударів, артилерії, бомб, ракет здригалася українська земля. Гинули люди. Знову ми маємо вбитих і поранених за останню добу. Під потужний обстріл потрапила вчора наша Харківщина. Ворог ударив по Харківському, Чугуївському і Куп'янському районах. Знову є руйнування. Знову кров і сльози в нашій багатостраждальній Харківщині. Теж під потужну атаку потрапила наша Запорізька область. Близько 20 населених пунктів вчора постраждало від ударів російської зброї різного типу. Знову від артилерійських ударів здригалася наша Дніпропетровщина, зокрема Нікопольська громада. Остаточно впродовж останньої доби відбито атаки ворога біля 13 населених пунктів. Найбільш інтенсивні бойові дії знову ж таки відбуваються на Донеччині і на Луганщині. Ми молимося за наших захисників, служимо тим, хто став жертвою цієї війни, огортаємо нашою любов'ю, нашим теплом усіх тих, хто залишився без домівки, хто отримав поранення. Ми супроводжуємо нашою душпастирською опікою усіх, кому ця війна поламала життя. Але, незважаючи на ці важкі обставини, ми дякуємо Господу Богу і Збройним силам України, що ми живі, і цього ранку бачимо денне сонце, і можемо служити Богові і своєму рідному народові. Тому теж і цього морозного ранку ми кажемо: Україна стоїть, Україна бореться, Україна молиться. А ми разом з вами продовжуємо рухатися цією дорогою, тим рухом до єдності між християнами. Ми молимося за цю єдність, над нею працюємо, але мусимо пригадати, що цей рух за єдність у Київській церкві має уже історію, яка налічує багато століть. Ми вчора згадували про те, як Київська церква, яка народилася у хрещальних водах Дніпра за часів рівноапостольного князя Володимира, зберігала і зберігає пам'ять неподіленої церкви першого тисячоліття. І історія Київської церкви першої половини другого тисячоліття якраз і була позначена ось цим не тільки відчуттям, пошуком за єдністю між церквами, поділ між якими тоді наростав, але активно брала участь в тих об'єднавчих рухах. Активно брала участь у житті не тільки східного християнства, але теж і західного. Київ, який стояв на перехресті торгових шляхів, перехресті зустрічі культур, був містом, яке було відкрите, відкрите до різних культур, різних народів і намагалося жити з усіма в суперечасті і мирі. Сьогодні лише пригадаємо кілька дуже важливих подій, які десь є от пам'яткою про пошук єдності між християнами київського християнства у тих часах.
Згадаємо сьогодні лише митрополита Григорія Цандлака, його участь у соборі у Констанці 1418 року, який був собором Західної церкви. Пригадаємо нашого легендарного митрополита Ісидора і його участь у Флорентійському соборі 1439 року. І все те, що він зробив для того, щоб єднати Київську церкву разом із Вселенським патріархатом і церквою латинського обряду у Західній Європі. Яким відголосом у серцях християн Київської церкви відлунювало оце величезне єднання Флорентійського собору. І очевидно, що ті рухи, той пошук за втраченою єдністю крок за кроком вів до цього історичного звершення, яке сьогодні ми знаємо як Берестейське єднання 1596 року. Це єднання не вписується у жодні сьогоднішні категорії мислення про так званий уніатизм, який ми відкидаємо. Під проводом свого митрополита увесь єпископат Київської митрополії відновив сопричастя з римською апостольською столицею. Цікаво, що тоді не приступили до цієї доленосної соборової дійсності лише два західних наших єпископства – Львівське і Перемиське. Але тоді Київська церква якраз у повному своєму майже складі відновила те сопричастя, яке вона розвивала, зберігала, усвідомлювала ще з часів Флорентійського єднання. Нехай ті наші історичні пошуки за єдністю між християнами будуть сьогодні для нас тим історичним скарбом, який ми мусимо пізнати, наново переоцінити, а відтак вміти правильно його застосувати в новітніх, сучасних обставинах. Нехай спадок наших великих попередників поможуть нам сьогодні знайти шляхи для порозуміння, поєднання між християнами, зокрема у нашій рідній, у нашій українській хаті. Боже, благослови Україну. Боже, благослови наших дівчат і хлопців на фронті. Боже, посли нашому народу єдність. Єдність, від якої ми отримуємо внутрішню духовну силу для того, щоб вистояти перед обличчям цього воєнного лихоліття. Боже, поблагослови нашу багатостраждальну Україну миром і єдністю між християнами і подай нам Твій справедливий, небесний, благословенний мир. Благословення Господні на вас, того благодаттю і чоловіколюб'ям завжди, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Христос народився. Славімо Його.